Свіжий випуск новин. Чоловіки 60+, студенти, молодь 18-24, всім увага! Нові закони, штрафи і зміни у мобілізації, та навіть мобільні ТЦК. Сьогодні ви дізнаєтесь про те, що справді змінюється з 5 листопада і як це вплине на кожного з нас. А ще кому більше не платитимуть у ЗСУ? Не перемикайтеся, попереду лише факти і жодної паніки. Отож, сьогодні обговорюємо важливе питання мобілізації, яка, на жаль, в нашій державі продовжена, так само, як і дія воєнного стану. Цього разу, до 5 листопада, з'явилось багато актуальної інформації для чоловіків з 18 до 24 років, для чоловіків також 60+, тобто старше 60-річного віку. Також стало відомо про зміну формату роботи ТЦК, а сьогодні говоримо про штрафи за порушення військового обліку та про припинення грошового забезпечення для однієї категорії військовослужбовців. Зараз будете знати деталі. Все, що відомо. Минулого тижня Верховна Рада проголосувала за законопроект, ухвалили його в другому читанні під номером 13229, який передбачає службу у Збройних силах України для чоловіків 60+, тобто старше 60-річного віку, строком на 1 рік. Це контрактна служба. Документи погоджено і він очікує на підписання президентом. У кого є сумніви, що цей законопроект підпишуть і закон набуде чинності, пишіть в коментарях. Багато пенсіонерів, багато людей у віці 60+ чоловіків переймаються тим питанням, що їх можуть мобілізувати примусово, тому що дуже багато інформації на цю тему вже розповсюдили у мережах. Тому в парламенті вирішили прокоментувати інформацію, яка шириться в мережі. Член Комітету з питань національної безпеки та оборони Федір Веніславський запевнив, що примусово українців старше 60 років не будуть залучати до війська. Тобто вони не будуть поповнювати нашу армію. Цитую прямі слова. Лише на контрактній основі людина зможе продовжити службу, якщо цього буде потребувати ЗСУ чи інші складові сектору безпеки та оборони. І жодної примусової мобілізації бути не може, так обіцяє Веніславський. Що кажуть з цього приводу юристи? Також проаналізували всі тих коментарі, які люди задають у соцмережах. І вони всі запевняють, що навіть якщо цей закон набуде чинності, ось цей новий закон про контрактну службу, то йдеться лише про добровільне приєднання до наших Збройних сил. Це підтверджує адвокат, який саме й займався розглядом цього питання, що чоловіки після досягнення 60 років не підлягають мобілізації, оскільки вони досягли граничного віку перебування в запасі. Вони підлягають виключно з військового обліку виключення. Що стосується вищого офіцерського складу, такі особи можуть продовжувати службу до 65 років. Термін служби можна збільшити на 5 років за умови, що такі військовослужбовці мають високу професійну підготовку, досвід практичної роботи на займаній посаді і визнанні військово-лікарською комісією придатними за станом здоров'я для проходження служби понад граничний вік. Таким чином, мова про масову мобілізацію літніх людей-чоловіків 60+ точно не йде. І скоріше за все буде так, як і попереджали аналітики, що просто не старший офіцерський склад, а ті, хто вже знаходяться в ЗСУ на певних посадах, зможуть продовжувати службу в тилу після досягнення 60-річного віку. А які у вас думки з цього приводу? Діліться в коментарях.
Продовжуємо. Тож же ж, Федір Веніславський нагадав, що останнім часом російські окупанти активізували удари по ТЦК, територіальних центрах комплектування і соціальної підтримки. І там думали, як би убезпечити співробітників ТЦК та цивільних, які приходять оновлювати свої дані, і стають на облік, отримують відстрочки чи вирішують питання з бронюванням. І розглядається, як виявляти варіант запровадження мобільних ТЦК. Що далі? Я думаю, що мобільні ТЦК на рівні підзаконних нормативно-правових актів, які можуть бути ухвалені або Кабінетом міністрів України, або навіть командуванням Збройних сил, мають право на існування. Тим більше ми прийняли закон про посилення мобілізації. Фактично, ми виконали всі вимоги і діджиталізацію, і перенесення всіх цих питань у цифровий режим. Це суттєво полегшує діяльність мобільних ТЦК, а сучасні технології дозволяють забезпечити комп'ютерний зв'язок і доступ до баз. Тому я в цьому проблем не бачу, але це рішення командування. Верховна Рада до цього жодного відношення не має, бо це питання не залежить від неї, сказав Веніславський. Що стосується мобілізаційного плану, то він залишається незмінним. На жаль, щомісяця потрібно призивати до Збройних сил України близько 30 тисяч осіб. І нардеп Федір Веніславський підтвердив ці дані, оприлюднені Сирським і президентом навесні. Щодо штрафів за порушення військового обліку, нагадую, що в особливий період їхній розмір збільшено і він становить від 17 до 25 тисяч гривень. Деякі юристи активно поширювали інформацію про те, що ТЦК не зможуть накладати штрафи з 17 липня, бо могли це зробити протягом одного року, з 16 липня 2024 по 16 липня 2025 року. Хоча строк давності притягнення до адміністративної відповідальності дійсно сплив 16 липня. Це не означає через те, що ТЦК не зможуть штрафувати чоловіків. Про це прямо повідомив речник Полтавського обласного ТЦК Роман Істомін. Він каже, якщо чоловік не оновив вчасно свої військові облікові дані, тобто не виконав цю вимогу, то, напевно, в нього є і інші порушення. Як то кажуть, головне їх гарно пошукати. Якщо з 17 липня 2024 року вже минув рік, це не означає, що анулюються всі порушення, які громадянин здійснив протягом життя. Цитую далі, якщо під час перевірки документів буде встановлено, що військовозобов'язаний перебуває у розшуку, порушує правила військового обліку, немає військового облікового документа або виявлено розбіжності у даних у тих, що є у базі, і тих, що на руках у громадянина, відповідно, дії будуть такими ж, як і раніше. Той факт, що 17 липня 2025 року минув рік, не має на ці дії жодного впливу. Якщо громадянин вважає, що штраф йому виписали незаконно, він завжди може оскаржити його в суді. Не кричати, що це незаконно, чи вступати в конфлікт, а звертатися до суду. Ось така порада від речника ТЦК. Також з'явився коментар речника сухопутних військ ЗСУ Віталія Саранцева. Він підтвердив слова Істоміна. Штрафи продовжують накладати, як і раніше. Заяви окремих адвокатів для них не є важливими, заявляють, тому що закони України важливіші. Якщо людина самостійно прибуде до ТЦК, вона зможе сплатити двічі менше, не 17 тисяч гривень, а 8500. Така собі знижка 50% для військовозобов'язаних чоловіків. У Збройних силах підкреслили, поява в інформаційному просторі хибних заяв щодо штрафів дозволяє розслабитися військовозобов'язаним, а це своєю чергою призводить до нової хвилі штрафів.
Тобто нічого не скасовується, штрафи накладаються як і раніше. Що стосується чоловіків віком від 18 до 24 років. У Верховній Раді розглядають можливість надання їм права виїжджати за кордон. Про це повідомив спікер парламенту Руслан Стефанчук. Розглядаються відповідні ініціативи. Поки що рішення немає, але йдеться саме про категорію студентів. Щоб вони могли без перешкод виїжджати на навчання і за бажанням повертатися додому до України. Про це повідомив депутат Олександр Федієнко. Він каже, що зараз ситуація така: 17-річні юнаки виїжджають, а після повноліття не повертаються. А вони хочуть повернутися хоча б на літні канікули. І ми повинні дати таким юнакам право повертатися. Можливо, згодом вони вирішать залишитися вдома, в Україні. Це їхнє право. Ось така ініціатива розглядається. Чи буде вона підтримана, поки невідомо, бо навіть у профільному комітеті цей законопроект ще не розглядали. Невтішна інформація для сімей військовослужбовців. Не всі з них зможуть отримати грошове забезпечення від держави. Наразі, якщо буде проведено службове розслідування і виявиться, що боєць добровільно здався в російський полон, його сім'я і він сам згодом не зможуть отримати кошти від держави, тобто свою зарплату. Про це повідомила старша офіцерка Департаменту соцзахисту Міноборони Оксана Ляконцева. Пряма мова. У вигляді розміру грошового забезпечення щомісячного за останньою займаною посадою на той момент, коли його було захоплено в полон або він зник безвісти, така виплата зберігається і нараховується щомісяця з дня захоплення в полон. Чи є випадки, при яких нарахування виплат не здійснюється? Може і є, але доведено поки що такого не було, у таких випадках збереження грошового забезпечення припиняється. Такі-то справи поки що. Попереду ще більше змін. Але зараз головне не вірити чуткам, а знати свої права і обов'язки. Якщо вас хвилює питання мобілізації, обліку чи виїзду за кордон, час бути обізнаним. Підпишіться, щоб не пропустити наступні важливі оновлення, бо знання сьогодні буквально рятує свободу. І дякую, що дивилися разом, тримаємо інформаційний фронт.